Успішна громада – успішна країна. Завершення реформи децентралізації – головна мета команди «За майбутнє». Тут певні, остаточна передача повноважень від центру на місце – запорука стабільного розвитку, якісних, позитивних змін. Задля них, власне, політсилу, кажуть, і створили. Ми вперше в історії України будуємо політичну партію за принципом не зверху донизу, а навпаки, з низів має народжуватися ініціатива. На низи потрібно віддавати повноваження разом з ресурсами. І тоді ми маємо перспективу. 29 років певні лідери команди «За майбутнє» Україна рухалась у нікуди. Життя у борг та відсутність головної державної стратегії, економічного патріотизму – помилка, яку необхідно виправити. Ми повинні зробити так, щоб на полицях наших магазинів були тільки українські і виключно українські продукти. Щоб на підприємствах наших працювали професіонали-українці, а ми продавали продукцію на зовнішні ринки. Народний депутат Віктор Бондар певен, Україна має бути для українців. Додає, замість того, аби вкладати у розвиток Європи, повинні працювати на себе. Ресурси є. Ми не програли війну, що ми платимо контрибуцію. Ми одна з найбагатших націй в центрі Європи. Одна з найпотужніших країн центру Європи. Це країна, яка запускала космічні кораблі і має сьогодні потенціал. Це країна, яка має одна з п'яти країн в світі повний цикл авіаційного виробництва. Кам'янець-Подільський міський голова, котрий також серед прихильників команди «За майбутнє», певен, відродження української економіки – запорука безбідного життя українців. Якщо буде економіка, якщо люди будуть жити спокійно, мати що їсти, мати роботу, тоді можна говорити про політику. А в нас, на жаль, почалося на протязі багатьох років по-іншому. Якісних змін потребує не лише економіка, а й медицина, соціальний сектор та освіта. Педагогиня Наталія Гудима розповідає, наразі у галузі серйозна криза. Реформа не завершена, навчальні заклади недофінансовані. У центрі не розуміють проблем глибинки. Лише тоді, коли будуть люди йти в одному, бачити один напрям, і будуть йти в одному напрямі, лише тоді можна подолати цю кризу, ну і збудувати сильну, міцну українську освіту. Збереження, а не знищення, розвиток, а не занепад. Українська медицина, як і освіта, потребує ефективного менеджменту. Заслужений лікар України, кардіохірург Андрій Кланца певен, те, що наразі відбувається в галузі, можна назвати застоєм. Мізерні зарплати, мінімальний акцент на матеріально-технічне забезпечення наших клінік, лікарів, молодших і середнього медичного персоналу. Все це зумовлює стагнацію в медицині. Аграрії Хмельниччини, котрі також підтримують «За майбутнє», певні цій команді зміни під силу. Підприємець Ігор Гай у приклад наводить боротьбу за землю. Найбільше підтримали нас, коли ми боролися за всю українську землю, щоб вона не було можливості продавати іноземцям, щоб не було можливості концентрувати в одних руках 200 тисяч. І ми цю перемогу зробили разом. Чому саме «За майбутнє»? Тому що люди професійні. Економісти, аграрії, юристи, лікарі та педагоги – усі готові змінювати країну. Певні, кожен крок, рішення і дія мають бути зваженими, адже на кону – майбутнє. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.